Майкл Джексон на Хрещатику. До Дня пам'яті поп-короля його український фан-клуб показав найвідоміші танцювальні номери Джексона. У поп-ідола перевтілився 14-річний киянин Євген, який почав копіювати рухи співака ще 10-річним хлопчиком, коли його кумир помер. Шоу тривало лише 10 хвилин, але фанати кажуть, на день народження Майкла Джексона наприкінці серпня влаштують масовішу акцію. Ми кожного року намагаємося дати йому триб'ют, скажімо так, щоб люди побачили, що його пам'ятають. Може, щоб його близьким було приємно.